Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелії від Йоанна сказав Господь: «Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син Чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія на пустині, так Син Чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ». Цей тиждень, коли ми роздумуємо про покликання, цей праздник Христа Чоловіколюбця, вдивляючись в любов серця Христового, можемо і хочемо роздумувати про Його покликання. Як сьогодні євангелист Йоанн нам розповідає, що покликанням Ісуса було сходження з неба, тобто неначе полишення свого божества, свого святості, і втілитися, бути Богом втіленим для того, щоб пожити між людьми, бути між нами. Другим покликанням Ісуса було бути піднесеним, тобто бути розп'ятим, як казав пророк, щоб кожен, хто буде дивитися на нього, міг знайти спасіння, міг від цих ран, яких змій, древній змій, кусає людину на смерть через гріх, міг зцілитися, в його ранах міг зцілитися. І третє покликання, яке має Син Чоловічий, Христос, чоловіколюбець, це є покликання об'явити любов Отця, показати світові, як Бог любить свого Сина і як Син, а в ньому кожен з нас має навчитися любити. Що означає ця любов Отця? Тобто, що означає, що Бог полюбив світ? Бо хоче, щоб кожен з нас мав життя вічне, жив тут, але також успадкував вічність, відчув смак життя. Саме для цього Христос із своєю любов'ю прийшов, щоб бути між кожним з нас. Відбув цю кенозу, тобто сходження, приниження із небес, щоб бути піднесеним, осудженим, але піднесеним, прославленим Отцем, але тим самим зцілив Божою любов'ю кожен наш гріх і нашу недовіру до Бога. Господи Ісусе, навчи нас бути вдячними Тобі за всі дари, якими Ти нас обдаровуєш. Навчи нас бути вдячними Тобі за дар спасіння, що Ти є нашим Спасителем і Відкупителем. Навчи нас, Господи, вміти Тобі винагороджувати за всі кривди і зневаги, які Ти і Твоя любов отримує в цьому світі. Навчи нас винагороджувати Тебе за ті всі наші гріхи, в яких ми відмовляємося від Твоєї любові і зраджуємо Твою любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.